Вирізали діти, студенти, просто люди приходили зі своїми ангелами. Вирізала я поки дійшла до камер, то мене вже розібрали з рук. Коли перший раз ми проводили акцію, 100 ангелів вирізала я сама. Кожна людина може взяти папірець і вирізати свого ангела в пам'ять про Героїв Небесної Сотні. Поминальні дні тривають, і всі, хто нас бачить, може долучитися до цієї акції завтра, післязавтра, і протягом цілого тижня. Розповідаю дітям про Майдан, про місце особливої сили, особливої любові, особливого болю, який ми всі відчуваємо, переживаємо. Але я сьогодні усміхаюся цілий ранок, тому що сьогодні перше, як і 5 років тому, сонячно дуже. Моє серце гріє, велика кількість людей, оці сотні і сотні ангелів, які довкола. Студенти мої, які ось співають народні поминальні псальми. Пам'ятаю те, як ми з різних лікарень сюди звозили спеціальні трубки для того, щоб рятувати хлопців в готелі «Україна» тоді. Пам'ятаю, як ми шукали за ліками, пам'ятаю, як шукали за можливістю створити операційні кімнати. Пам'ятаю, як забирала буквально звідси. У мене діти тут поряд школу ходять. Як я спочатку приїхала забрати дітей зі школи і замість своїх двох забрала, по-моєму, скільки їх там 12, може, влізла в машину, то всіх забрала, а вже потім розбирала, роздавала батькам. І жах цих сирен медичних пам'ятаю. І пам'ятаю, як після 20-го, як було тяжко навчитися ось тут ходити. По цій вулиці, і це було, напевно, найскладніше навчитися знову ходити тут і зробити ці кроки по цій вулиці. Звичайно, що пам'ятаю, звичайно, що воно болить, звичайно, що воно не відпускає. Я думаю, що поки ми дихатимемо, поки ми житимемо, до того часу будемо віддавати дань своїм служінням тому, що зробили Герої Небесної Сотні.